Такими знімками деграду розміром з перепелине яйця у соціальних мережах ділилися очевидці з Прикарпаття. В цей час вулиці Івано-Франківська перетворилися на річки, де автомобілі просто плавали. Саме так розпочався тиждень у західних областях України, де обірвалася негода разом із сильними дощами та грозами. У Тернополі в результаті ускладнення погодних умов було знеструмлено 37 населених пунктів області. Також від удару блискавки у Чотківському районі виникла пожежа господарської будівлі. Метеорологи кажуть, що найближчі дві доби погода на Тернопільщині в основному буде обумовлюватися впливом циклону та проходженням активних атмосферних фронтів. 6 і 7 вересня – дощі, вітер поривчастий подекуди до 15-20 метрів за секунду і температурні показники нічні коливатимуться від 8 до 13 градусів тепла, денні коливатимуться від 13 до 18 градусів вище нуля. В подальшому ми очікуємо поступове припинення опадів і підвищення денної температури повітря. Нічні температури 8-9 вересня будуть ще досить низькими. Підвищення денної температури жителям міста слід очікувати уже цими днями. А от денні будуть підвищуватися 8 вересня до 22 градусів тепла, 9 вересня до 26, 10 подекуди до 28 градусів вище нуля. Подібного характеру погодні умови ми очікуємо власне до кінця першої декади вересня.